вечір в ефірі ток-шоу «Мир чи війна». Протягом наступних двох ефірних годин в цій студії Юрій Бібік, Катерина Лисенко. Ми починаємо. Прищуває зброя. Чому український парламент так і не наважився легалізувати зброю в Україні? Скільки стволів зараз реально на руках в українців? Чи хочемо ми узаконити право на зброю? І чому нині краще стати жертвою нападу, аніж жертвою самозахисту? Про все це говоримо сьогодні. Я рада вітати гостей нашої студії. Сьогодні з нами Володимир Мартиненко, радник міністра внутрішніх справ, Анна Маляр, юрист-кримінолог, Анатолій Бурміч, народний депутат, опозиційна платформа «За життя», та Денис Монастирський, народний депутат «Слуга народу». Дякую, що прийшли. Андрій Сачук, народний депутат, фракція «Голос», Георгій Учайкін, голова Української асоціації власників зброї, Олександр Мілюков, президент Всеукраїнської федерації практичної та високоточної стрільби, та Андрій Циганков, адвокат. Вітання вам, добрий вечір. Дякуємо, що завітали. Безумовно, який ефір без наших глядачів, які постійно в режимі онлайн разом з нами фізично. На жаль, в студію ми їх запросити не можемо, але ось на екранах своїх, в полі вікнах, ви їх чудово бачите. Добрий вечір вам, і дякуємо, що ви з нами сьогодні. Нагадуємо ще раз, вкотре традиційно, якщо у вас тільки з'явиться будь-яке запитання, якщо ви хочете сказати декілька слів в рамках нашого ефіру, ви можете звернутися до редакторів, попросити слово, і ми вас виведемо, звук, вірніше, виведемо в цю студію, ви матимете змогу сказати, запитати і, найголовніше, отримати відповідь. Дякую дуже, добрий вечір вам ще раз, це зафіксували, рухаємось далі. 11 травня, у цей вівторок, у російському місті Казань сталася трагедія, яку ще довго будуть обговорювати, коли 19-річний Ільнас Галявій влаштував бійню в одній зі шкіл, тоді загинула 7 дітей, 2 дорослих, і досі 20 людей знаходиться в реанімації, майже всі ці діти. І що цікаво, перед цим випадком, да, перед цим страшним випадком, хлопець абсолютно легально, законно купив зброю. Так само, як було в Керчі, пам'ятаєш, у 18-му році одразу почали проводити деякі паралелі, тому що там також 21 смерть, жахлива подія в коледжі. Тоді Владислав Росляков розстріляв студентів Керченського політеху, вбив 21 людину. І він використовував рушницю от цієї ж самої моделі, яку також придбав абсолютно легально. Власне, з цієї теми, так, з цих, на прикладах цих випадків, почнемо нашу дискусію. Напевно, що перше мене питання до пана Володимира, оскільки Антон Геращенко заявив на цьому тижні, що після цих випадків, так, посилювати безпеку в школах немає сенсу, це буде мало ефективно, я зацитую, маньяк може вбити навіть озброєного охоронця, і такі заходи мало ефективні, щоб, не дай Боже, у нас такого не було. Які заходи, на вашу думку, ефективні? Насамперед, треба, мабуть, посилювати контроль за обігом зброї. Це дуже важливо. Але давайте говорити... Трошки голосніше. Треба посилювати контроль за обігом зброї. Це дуже важливо. Але давайте говорити по-чесному, що у нас такі випадки можуть траплятися не лише з використанням вогнепальної зброї. Люди з неврівноваженою психікою або з якимись маніакальними синдромами, вони можуть так само нанести великі тілесні ушкодження чи навіть багато заподіяти смертей іншими якимись методами, окрім вогнепальної зброї. Але тим не менше, оскільки ми вже говоримо сьогодні відносно тих випадків, тих прикладів, в яких була застосована якраз вогнепальна зброя, то отут треба переходити, мабуть, до більш зрозумілих, до більш конкретних алгоритмів, як зробити так, щоб зброя в Україні, обіг цієї зброї, щоб був чіткий, зрозумілий і з певними критеріями. Дуже обов'язково, якщо ми говоримо зараз про це, про проєктування цього всього у законодавчих актах, ми зараз говоритимемо про закони, то дуже важливо, щоб ми там не забули про ті запобіжники, які дозволять нам упередити потрапляння зброї в руки неадекватів, в руки психічно неврівноважених людей і в руки обов'язково тих людей, які мають кримінальне минуле. Оце дуже важливо, а все інше вже другорядне, можна його потрошку... Але законів немає, запобіжників немає, а, на жаль, тіні виринок є. Пане Учайкін, скажіть, будь ласка, взагалі, от такі рушниці зараз легально можна придбати в Україні? Ну, безумовно, але я хотів би сказати, що ми якось свідомо забуваємо про дві дуже важливі речі. Тобто, зверніть увагу, як змінився дискурс. Тобто, раніше в нас був переляк від того, що в Америці стріляють.
в Америці, де досить ліберальне зброярське законодавство. Росія – це країна, в якій законодавство, ну, аж ніяк не ліберальне. І там відбувся такий випадок. І в нашій українській Керчі, нагадую ще раз, відбувся такий самий випадок. Тобто це трапляється скрізь. Бовдури є скрізь. Чомусь ми забули про те, що і в Керчі, і в Казані був вибух. І ми бачимо на фотографіях, що були застосовані саморобні вибухові пристрої. Що це означає? Саморобний вибуховий пристрій ніде не придбати взагалі. Так якщо ми кажемо про контроль за обігом... Але речовини зброї, якісь там можна, напевно, придбати? Прошу? Ну, речовини, з яких можна зробити цей саморобний вибуховий пристрій. Ви розумієте, пристрій, до чого? Придбати можна. Тобто не можна контролювати те, що не можна проконтролювати. Боже. Ми не можемо забороняти і обмежувати право людей на володіння зброєю чи самозахист. Нам би хотілося заборонити бовдурів, але їх не заборониш. Вони, їх будуть, так, вони будуть завжди. Тому чому ми маємо нести солідарну відповідальність, я маю на увазі власники зброї, за вчинки, які роблять неадекватні люди? Чому ми маємо нести відповідальність? Чому я, як законослухняний власник транспортного засобу, який не вживає за кермом, маю нести солідарну відповідальність за когось, хто їздить нетверезо? Добре, але ви самі задали, наприклад, Сполучені Штати і... Приклад, Колумбайн, пам'ятаєте? Так, там зброя дозволена. Або Фінляндія, наприклад, там також зброя дозволена. Так. Просто люди купують зброю, і неповнолітні заходять до школи, до учбових закладів. Неповнолітні не купують зброю. Перепрошую, ну, ті, які вже виповнилось 18 так. років, купують зброю, заходять і, на жаль, роблять те, що роблять. Тому що є завжди відсоток людей, які схиблені. Ви маєте зрозуміти. Ми їх бачимо насправді щодня. Неадекватна поведінка на вулиці, неадекватна поведінка, яка проявилася в даному випадку і в такому вигляді. Але я ще раз кажу, коли я чую, що Антон Геращенко сказав, що немає сенсу охороняти учнів в школах, то я хочу поставити питання. Ну, напевно, треба тільки нам фінансувати УДО, управління державної охорони. Для чиновників? Так, щоб воно чиновників охороняло. А коли мова йде про наших діточок, то, як виявляється, це ну, недоречно. Тобто мені здається, що трошки зміщені акценти. Банки охороняють, державні установи охороняють. Я, наприклад, не уявляю собі, щоб таке могло трапитись, скажімо, в Верховній Раді, хто б там прорвався. А зато, бачите, в школі може бути. Злочинець завжди йде туди, де зброї нема, де він зможе виконати свій підступний, окей, хижий план. Зрозуміло. Да, до пані Малєр, давайте, тому що ми бачимо, так, що почерзі, ви тянете. Ну, я би от ці випадки масових розстрілів розглядала все-таки окремо. Вони не пов'язані з якістю законодавства, з дозволом чи відсутністю зброї. Це ми розуміємо абсолютно. В кримінології, я зараз скажу складними словами, а потім простою мовою, є теорія генералізованої імітації. Це коли вчиняється гучний злочин, як правило, це ці масові вбивства, і потім люди зі слабкою психікою хочуть наслідувати в лапках оцей героїчний вчинок. Їм подобається, що всі ЗМІ про це говорять, що він якийсь час є героєм. Таку ж, до речі, властивість мають і суїциди, які публічно ми з вами хвилю нещодавно таку бачили. І якраз ця теорія працювала. Але попередити їх не можна з одного боку, і єдиний шанс це все-таки охороняти школи і дуже серйозно охороняти. Але все одно залишається шанс, що туди пройде учень цієї школи і його все-таки пропустять. Натомість до законодавства мають відношення випадки і до його лібералізації, коли діти гралися зброєю, яку вони взяли там, скажімо, у батьків. Або коли на когось нападали, а в нас всі злочинці вже озброєні, а людина не мала чим захиститися. Оце дійсно наше поле, яке ми сьогодні повинні обговорювати в рамках дозволу чи недозволу. Ми про це говоримо, тому що стався випадок, стався прецедент, і тоді після Керчі української, після Казані, ну окупованої маю, після Казані в Держдумі заговорили про посилення правил отримання зброї і, зокрема, посилення, ну там, пожорщення правил долучатися до соцмереж і інтернету до 16 років громадянам Російської Федерації. Це використовується як привід
Насправді ніяке законодавство не може вплинути на оцю генералізовану імітацію. Це потрібно працювати зі ЗМІ. Потрібно вчити ЗМІ певні технології, як висвітлювати масові вбивства та суїциди. Але ми з вами цим теж нічого не зробимо, тому що сьогодні є соціальні медіа, де вже крім там телебачення висвітлює кожен бажаючий. Інстаграм, і тому вже не зупинити цю інформацію. Тож тут законодавство не має до цього відношення. Пан Олександр, так. Да. Я хотел бы сказать, что привести опыт той организации, которую я здесь представляю. И мы на самом деле работаем на рынке Украины, на рынке стрелковых услуг Украины с 2003 года. То есть скоро будет 20 лет, как мы работаем с людьми, которые постоянно покупают оружие, приезжают к нам участвовать в наших мероприятиях и являются спортсменами, активными спортсменами. Хочу сказать, что только на этот год в нашем календаре порядка 70 соревнований различного уровня, в том числе международных, в которых принимают участие спортсмены, начиная от 10-11-летних мальчиков до 70-80-летних мужчин или взрослых людей. И когда люди вступают в нашу организацию, у нас четко есть четко прописанная методика вступления, которую проводит инструктор, и он несет персональную ответственность за всех людей, за тех людей, которые он подготовил и которые являются членами нашей федерации. И в конечном итоге, после прохождения семинара, где есть требования безопасности, где есть обращение с оружием на стрельбище, либо на спортивных мероприятиях и другие вопросы, которые мы рассматриваем, после всех этих пунктов, которые он в течение дня прошел, и в том числе в результате письменного и практического экзамена, он дает свое заключение по каждому человеку. Окей, а как это касается ситуации в стране в целом? Мы же я просто ее можно масштабировать. Ее можно масштабировать, что человек, который, если мы введем правильную систему обучения, получения оружия, как часть получения оружия, то человек-инструктор будет нести персональную ответственность вплоть до того, что уголовно. Кто захочет отримати зброю, там, отримати дозвіл на зброю, проходили... Я, если я обучил вас, и что-то происходит с вами потом, вы, например, совершили какое-то правонарушение... Это в масштабах страны очень важко будет. Я вплоть до того, что меня вызовут в суд, и я буду свидетельствовать о том, что с вами было, когда я вас обучал, были ли вы нормальным человеком, вплоть до того, что могу предоставить даже вашу анкету, если она будет сохраняться в файле, в вашем файле. Что, кстати, и сделано в нескольких странах, я могу потом привести пример. Давайте мы зараз трошки перейдемо в дискуссию, все ж таки легалізації ринку зброї взагалі, який він в Україні. Зараз попрошу показати статистику, скільки у нас зброї офіційно і неофіційно на руках в українців. За даними МВС, в українці зараз володіють 1 300 000 одиниць зброї. І при цьому кількість незареєстрованої зброї за підрахунками різних асоціацій сягає 5 мільйонів. Тобто, по суті, кожен п'ятий українець має зброю. Ні, неправильно? Поправте, якщо... Я не погоджуся з кількістю, яку ми зараз озвучуємо, не тої зброї, яка знаходиться поза законом. Чому? У нас в країні за останніми цифрами живе близько 40 мільйонів українців. Якщо ми говоримо, що в нас 5 мільйонів стволів, то в нас виходить, що... В кожній квартирі, в кожному домі стоїть нелегальна гвинтівка, чи автомат, чи так далі. Ну, це ж такого ж нема. Ну, там є ПВК, там, де, знаєте, концентрація цієї зброї. Я ще раз хочу сказати, якась цифра є, вона достатньо велика, але це точно не 5 мільйонів. А є, до речі, в МВС яка цифра конкретна? В МВС не може бути цифри, бо ця цифра має бути офіційна, за різними підрахунками, але ми можемо говорити приблизно про те, що з різних джерел, яких би могла ця зброя потрапляти до українських громадян, це може бути в районі десь приблизно, я зараз на скидку кажу, десь в районі 200-300 тисяч. Просто ще міжнародні організації рахують, СБУ, напевно, також співпрацює з МВС, і вони мають якусь інформацію, якісь дані, скільки зброї нелегальної, ну, більш-менш в середньому має бути в країні. Будь-яка нелегальна зброя, вона має джерела походження. Звичайно. Ми на ці джерела походження, якщо їх проаналізуємо, ми можемо про них поговорити. То ми не знайдемо джерел, де би ми взяли 5 мільйонів стволів. Учайкін хоче апелювати. Звісно, я буду апелювати. Чому? Тому що, безумовно, в будь-якій країні є обіг зареєстрованої зброї, і в нашому випадку і не зареєстрованої. Тобто, коли мова йде про те, що
треба порахувати незареєстровану зброю, яка не стоїть на обліку, то виникають певні складнощі. Тому існують певні алгоритми і існують певні організації. Я б не казав асоціація, бо може скластися хибна думка, що цим займаються всі. Насправді цим займається єдина контора в усьому світі. Є, у вас є Smaller якісь підрахунки? Так, це швейцарська компанія, яка працює під егідою ООН, і вона моніторить ситуацію в Україні з 2006 року. Щороку звідти з 6 Щороку року. Вони проводять свої підрахунки, які враховують наявність контингенту Збройних сил СРСР на території країни, його кількість особового складу, чи були склади пограбовані, чи не були. І там всі ці речі дуже ретельно за методою прораховуються. Вони теж кажуть, що може бути помилка. За їх підрахунками від 4 до 5 мільйонів, але аж ніяк не 200 тисяч. Я поясню, чому. Наприклад, от Олександр не дасть мені помилитися. У нас, знаєте, часто густо стартові пістолети переробляють в травматичні, або навіть є спроби переробити в бойові. Тобто це розповсюджена ситуація, і ми бачимо, що там з такого стартовика вбили людину в Кременчуку, там такого. Так от, 400 тисяч тільки стартовиків завезли на територію України, бо вони продаються без дозволів. То може говорити не про легалізацію, а про контроль над цим озброєнням, яке в тіні зараз? Взагалі ми маємо казати не про контроль, а про правила і право. Контроль і гроші – це те, що відбувається зараз. Бо сьогодні мова йде про те, що ми бачимо тільки гроші і контроль. А нам потрібні правила, врегульовані законом, і право громадян. А скажіть, будь ласка, з 2014 року як змінилася ситуація з зброєю в Україні? Наскільки її більше, можливо, відсотковому? Давайте з вами просто згадаємо всі епізоди. Пограбовані склади на Західній Україні, пограбовані склади на Східній Україні, вивезена зброя з зброя з військових частин, неконтрольована ділянка фронту, фактично, лінії зіткнення, так? А зброя мігрує звідки завгодно. Я можу сказати, що свого часу мені надсилали факси з пропозиціями придбати зброю будь-яких варіантів там з артемівських складів. Тобто, послухайте, у нас все нормально з нелегальною зброєю, з незареєстрованою. У нас проблема з зареєстрованою. Тобто, тому в 200 тисяч не повірю ні я, і ніхто не повірив. Пане Володимир, маєте інші цифри, напевно. Я вже давно став бюрократом. Я от намагаюся всі цифри рахувати. Ну, не можна говорити з неба, давайте назвемо цифру 50 мільйонів стволів, так буде ще страшніше. Або давайте назвемо цифру 500 мільйонів стволів, так буде ще страшніше. Давайте порахуємо просто. На 40 мільйонів громадян України. Це останні офіційні цифри. Я говорю приблизно, бо там можна дуже плавати. Із цих 40 мільйонів там пораховані в тому числі немовлята і в тому числі пожилі люди. Ми рахуємо, у нас середнє навантаження, те, що дає Держстат. В одній квартирі в нас живе 2,3 особи, в середньому. Це приблизно те, що рахує Держстат, скільки в нас живе. Тобто в нас є десь приблизно, і якщо ми це розділимо на 5 мільйонів стволів, про які ми говоримо, то в нас вийде у кожній 3,5 квартири, у нас знаходиться нелегальна одиниця зброї. Ну це ж бред. Люди, ви розумієте, в когось може бути арсенал, в когось може не бути нічого. Ми можемо порахувати навіть приблизно. Так? Ну, у нас тоді має бути із гостей студії у частини людей. А, до речі, хтось готовим, може сказати? Є в когось зброя? Є зброя офіційна? Скільки? Ну, бліц, є в когось зброя чи ні? Підніміть, будь ласка, руки. Є у вас зброя? З собою? Ні, взагалі, є якась зброя? Якась, будь-яка зброя. З собою чи ні? Легальна. Зареєстрована вдома? Да. Є легальна. Один, два. Три. Скільки? Скільки треба рук підняти? Чотири. Чотири, фактично чотирьох людей в студії. Так, це цифра. В нас близько 750 тисяч володільців легальної зареєстрованої зброї. Це близько 1 200 000 стволів. В 14-му році весною це була відкрита інформація, що в Києві черга на оформлення зброї збільшилася тоді у 30 разів. Зазвичай попит нелегальний значно вищий, а це був попит легальний. Ну, тобто ми можемо поміряти цей попит. Другий момент, я говорю про те, що в суспільстві зросла потреба в цій зброї. Чому це ж питання. Тому що... Потім не забувайте, що у нас іде війна, і я тут поясню трошечки як кримінолог більш детально цю ситуацію. Там, де в нас неконтрольована частина кордону, всі уявляють, що це, мабуть, ті, хто повертаються за то, мабуть, щось з собою везуть. Ні, ну хтось там щось і прихоплює. Але з точки зору
кримінологія, це вважається сіра зона, яку використовують не тільки ті, хто повертається, а міжнародні злочинні угрупування для того, щоб організовувати обіг зброї нелегальний і геть не тієї, яка використовується під час бойових дій. Тому ми повинні розуміти, що у нас є величезна діра, через яку можуть заходити там будь-яка зброя, і вона заходить нелегально. Тому цифри точно великі. Да, пане Бурміч, скажіть нам, будь ласка, от що робити в такій ситуації? Ми знаємо, що опозиційна платформа «За життя» проти легалізації зброї, так, ринку обігу зброї. Ну, я би не так категорично, як ви говорите. Тоді скажіть, яка позиція? То, що треба цю урегулювати законами, щоб улучшилась ситуація, це однозначно потрібно. То, що потрібно обговорювати, це теж потрібно. От, смотрите, на сегодняшний день человек имеет право на защиту, имеет, и я поддерживаю, тоже должен защищаться, скажем, и так далее, это самое, да. То, что у нас есть заинтересованные лица, скажем, лоббисты, да, торговцы сброи, производители сброи, понятно, да, в какой ситуации, в истории, в той ситуации, которая сегодня есть у нас в Украине, а именно конфликта, войны, того, той ненависти, которая существует в обществе, мне кажется, просто не совсем вовремя этот вопрос рассматривается. Мне кажется, по моему мнению, что надо навести какой-то порядок, хотя бы элементарный, и потом приступить к этой либерализации. Теперь в отношении, например, почему мы не поддерживали то законодательство, те проекты, которые были. Да. Ну, один и альтернативный. Да. Ну, потому что там даже если так его, как говорится, наискосок посмотреть, то разрешение юридическим и физическим лицам. Да, физические, понятно, юридические у нас появится в этих условиях масса, говорится, частных армий. Вимушено поставити кому у вашому спічі, тому що так, у нас коротенька реклама, вже кажуть, що мусимо йти, і повертаємося, саме починаємо розмову з законів. Так, звичайно. Реклама.